А ось вам і деталі на прикладі міста Ужгород. Як і чому ми маємо їздити на іржавому мотлоху замість сучасних автобусів? 60% маршруток тут належить сім'ї мера міста. І він просто не допускає на маршрути інших перевізників, які мають новішу та комфортнішу техніку. До того ж, виплачує своїм перевізникам дотацію. Зараз це 500 тисяч доларів. Про маршрутного короля та за сумісництвом мера. Далі. Перехреститись, аби доїхати. Так, на маршрутках їздять в Ужгороді. Або ось так. Мешканці Ужгороду постійно жаліються на якість перевезень. В соцмережах створюють групи, де обмінюються фотографіями дорожніх жахіть. В буси не влізти, сидіння порвані або їх взагалі немає. На ходу відпадають колеса. Дощову погоду дуже помітно, що на деяких маршрутках прохудився дах, наприклад, попсувалася обивка на сидіннях. В час пік деякі маршрутки виконують не регулярні рейси, на які виграли конкурс, а забезпечують перевезення корпоративних клієнтів. Багато маршруток після 8-ї, після 9-ї вечора взагалі не виходять на маршрут. При цьому, виявляється, перевізники вирішили ще й ціни підняти. Хто на цьому заробить? В Ужгороді знає кожен. Більшість маршруток належить родині мера міста. Це, як кажуть, така болюча тема для любого ужгородця. І ці люди приходили на сесію мера питати. Ну, але що зробиш, якщо в нього є свій інтерес? Ще кілька місяців тому схема була до смішного простою. АТП «Головний перевізник» було записано на брата, дружину і доньку Богдана Андрієва, мера міста Ужгород. Втім, нещодавно власники підприємства-перевізника змінилися, принаймні на папері. Ужгородці його дістали тими претензіями, тим обуренням щодо низької якості громадського транспорту Ужгорода. Тому він вирішив таким хитрим шляхом обманути ужгородців, нібито вже дане підприємство до нього не має ніякого відношення. Але схема лишилась та ж сама. Усі, хто має відношення до найпопулярніших маршруток, безпосередньо пов'язані з ужгородським головою. Що ж це за люди? Ярослав Лакуста, він є співзасновником ТОВ «Хайпротек Україна». Співзасновниками цього ж товариства, окрім Ярослава Лакусти, є сам ужгородський міський голова і брат мера. ТОВ «Хайпротек Україна» зареєстровано за адресою власності ужгородського міського голови Андрій Шкребляк. Є, по-перше, співзасновником ЖБК «Аніта» разом із братом мера і разом із Тетяною Козом. По-друге, він зареєстрований в одній квартирі з братом мера. ЖБК «Аніта» зареєстровано за адресою АТП, а співвласником ЖБК «Аніта» є так само Тетяна Коз. Ймовірно, це дружина Володимира Козуна, керівника АТП, і заодно кума брата мера. Таким чином, щороку в родинний бюджет мера потрапляють і гроші за проїзд, і кошти з бюджету. Як компенсація за пільговиків, виписана самим же мером. За перший рік каденції міського голови компенсація складала 13,5 мільйонів гривень. Понад 60% компенсації отримало підприємство його родини. Другий, третій рік в нього підвищилися апетити. Наразі компенсація складає понад 22 мільйони гривень. Ці суми визначаються самими ж перевізниками, тобто опосередковано знову ж таки мером. Звіти, да, подаються перевізниками, вони просто пишуться від фонаря, підтасовуються під те, щоб в кінці року виділити мільйон доларів на компенсацію пасажироперевезень. Насправді пільговикам у маршрутках не раді. Виділені такі кошти великі, що навіть стільки не перевозиться дітей в день, скільки виділено коштів. Кому виділено? По Гадаєву, на Кайма? У школярів давно вже забрали право їздити безкоштовно, а інших безкоштовних просто нахабно виганяють з салону. Акцію все кончили, давай. Швидко гроші сюди. А нещодавно у місті провели тендер. Місцева влада вирішила закупити десяток новеньких автобусів. Загальна вартість – це 54 мільйони гривень. В нашому місті будуть їздити сучасні, комфортабельні автобуси великою пасажиромісткістю – це 100 громадян. Ужгородці затамували подих. Невже старі залізні буди зникнуть з вулиць і нарешті можна буде комфортно їздити містом? Але рано раділи.
Мер пропонує зробити маршрут, де півтора години треба буде їхати з нового району у лікарню. Для невеликого міста, яким є Ужгород, півтора годинний маршрут – це не вкладається в голову. У нас в Мукачево можна доїхати за 30-40 хвилин. Усі старі маршрутки залишаються на своїх місцях. І пускати на маршрут чужих ніхто не збирається. Люди чекають, що давайте на ці існуючі маршрути дамо великі автобуси. Але, на жаль, це зачіпає інтереси перевізників, тому що перевізники менше коштів будуть отримувати. І Богдан Стафович, на жаль, забув, що він це вже не власник фірми перевізників, а міський голова міста, який має турбуватися про людей.